нового подхода. В течение этого месяца наша команда архитекторов, строителей работала над этим проектом. И сегодня, принимая бюджет, мы закладываем совершенно новую развязку и новую философию движения в городе Харькове. Безопасного, удобного, комфортного движения. Поэтому, голосуя за этот бюджет, мы голосуем в том числе за вот такие многоярусные развязки, которые будут и будут доставлять удобство всем харьковчанам. Абсолютно всем. Поэтому я ставлю вопрос на голосование сейчас. Пожалуйста, значит, кто за принятие третьего пункта? В целом ставлю. Так? Так. Кто за, прошу голосовать. Включите систему на голосование. Решение принято. По фракциям будет голосно. Ну вот, это индикатор, кто заботится о развитии города Харькова, а кто не заботится. Не вообще. Чтобы город Харьков жил, развивался и работал. Я благодарен всем депутатам, которые проголосовали за бюджет города Харькова. Бюджет принят. Ну, пожалуйста, наступное питание. Четвертое. Порядка денного. Про затвердження списку проектов переможців громадського бюджету. Бюджет участі міста Харькова на 2021 рік. Доповідач Довкіша. Є питання? Нема. Виступіть? З місця, будь ласка. Колеги, вітаю. Була блок Світличина. Я хочу наголосити, що в мене зауваження не стільки до самого проекту, скільки до процедури власне формування бюджету участі, яка є в місті Харкові на зараз. Я думаю, що прийшов час, дивлячись на ситуацію, наприклад, яка склалася в будинку Самокіша, інші, змінювати саму процедуру і сам підхід до бюджету участі. Я вас, Ігор Олександрович, закликаю передивитися саму процедуру для того, щоб самі автори проєктів бюджету участі мали право контролювати їх виконання. Тому що на сьогодні, на жаль, вони фактично не мають жодного впливу після того, як проєкти бюджету участі нам назвали на сесіях міської ради. Я думаю, що прийшов час переглядати цей підхід і прийшов час переглядати власне комісію щодо бюджету, затвердження проєкту бюджету участі. Дякую. Дякую. Ще є? Так. Немає. Так, в цілому.